Бути чи не бути новому локдауну, президент знову радився на Банковій про можливості й потреби нових карантинних обмежень. Дати поки не озвучені, але деякі ЗМІ та народні депутати у своїх дописах публікують почуті прогнози. Кажуть, посилений карантин можливий на самі новорічно-різдвяні свята або ж на 3 тижні в грудні. Львівський міський голова Андрій Садовий вже заявив, що у Львові Різдво скасовувати не можна і жодні заборони не подіють. Що про це думають різні верстви населення, на кого можуть вплинути нові обмеження, чи справді карантин на свята ще не гірший варіант? Марія Писаренко збирала версії. Дар'я на свята хоче встигнути додому в Одесу. Каже, чула про новий локдаун. Тепер боїться не встигнути, якщо, як і навесні, закриють сполучення між містами. Люди прагнуть повеселитися трохи, а тут немає навіть у новорічні часи. Бо скоро на нас може чекати новий локдаун, інтелектуальний. Вероятність висока, дуже, введення локдауну. Правительство заявляє о неком інтелектуальному локдауні. Тобто це не той повний локдаун, який був весною, да? А це більш такий... скоректировані на реалії в кожному регіоні. Цю заяву Давида Арахамії уже висміюють у соцмережах. У чому ж інтелектуальність такого локдауну, не розуміють і кияни, яких ми опитали. Більш розумне ставлення до карантину. Треба у них запитати, що. Люди будуть вдома сидіти, більш займатися наукою, розвиватися інтелектуально. Інтелектуальне – це свідомлена людина, яка повинна знати правила і норми інфекційних захворювань. Я вже проти всяких цих карантинів. Андрій торгує батарейками і годинниками біля метро. Каже, карантин підтримує, але лише в січні. Головне, щоб не в этом місяці. Зараз якби пік, от такий, от кінець року. Желательно людям би якихось денег чуть-чуть заробити, щоб потім этот карантин легше перенести. Продавчиня Орися теж проти карантину в грудні. Каже, гроші на святковий стіл витрачають люди переважно всередині місяця. Складають ту копієчку і купують на під самий Новий рік, а приблизно за тиждень, за 2 неділі по-любому. Десь колись кілограмчик, там воно полежить. Водії маршруток перспективі не працювати 3 тижні на свята радіють. Тобі віддихнути я не проти. Ну, посадять економіку, посадять людей. Зроблять нищими. З 25 по 15, хай воно лучше стоїть, чим возить воздух. До локдауну готуються і на Софійській площі, але свят, кажуть, не скасують. Тут почали ставити ялинку і будиночки для крамниць. Але що там буде, поки не знають. Чекають на розпорядження Кабміну щодо карантину. Якщо не буде ялинки, не буде світла, це буде якась пустота. Гірший варіант, що якщо не буде дозволено навіть чай продавати, то... І чаю не буде. Але ялинка? Ялинка, ілюмінація. Це буде однозначно, тому що надію потрібно залишати. На Софійській площі з дотриманням соціальної дистанції можуть розміститися 8 тисяч українців. Та чи зіпсує їм святкування Нового року та Різдва новий локдаун, не знає поки що ніхто. Депутати і міністри лише наперебій озвучують свої сценарії посиленого карантину. Дати називають різні. У ЗМІ з посиланням на джерела в уряді повідомили, локдаун буде на Новий рік і Різдво, а почнеться 23 або 24 грудня. Та поки офіційної інформації немає. У Верховній Раді кажуть, про новий карантин попередять щонайменше за тиждень. Новини обіцяють до п'ятниці, поки дивляться на щоденну кількість нових хворих і тлумачать заяву колеги про інтелектуальний локдаун. Нова термінологія, ми ще до кінця не розібралися, що він мав на увазі. Я думаю, що це мова йшла про адаптивний карантин, і треба різні варіанти від уряду дочекатися, що скаже уряд. Та локдаун не надто ефективний спосіб стримати темпи зараження. У цьому впевнені економісти і пропонують запровадити обмеження там, де є ризики заразитися. Інтелектуально, кажуть, було б запустити освітню кампанію, просити українців не їхати до літніх родичів на свята, аби не розносити зайвий раз хворобу. Має бути інтелектуальність в підборі того, що, власне, впливає на зараження. Обмеженнями, які були б адекватними для цього часу, це, наприклад, були б обмеження, але їх треба, ну, тобто, вирішувати вже зараз, тому що це йдеться і про купівлю квитків і так далі. Можливо, на рух міжміського транспорту пасажирського. Проблемним сектором є громадське харчування. Особливо перед Новим роком, коли багато хто може пробувати якісь святкувати корпоративи, влаштовувати великі вечірки тощо. А медики нагадують, карантин – це спосіб виграти час на підготовку системи охорони здоров'я до нових хворих. Тому без пошуку нових ліжок і забезпечення їх киснем посилений карантин результатів не дасть. Марія Писаренко, Олександр Степанов, 5 канал. Now.